Бажаю здоров'я. Це відео про те, як мешканці міста Дніпро вимагають від мера урізати кошти, які виділяються на благоустрій міста, та направити їх саме на закупівлю потрібного для бригад, які воюючі, а саме для тих бригад, які виходці із міста Дніпро та Дніпропетровської області. Цей поодинокий пікет ніким не організовується. Всі знають, що о 10-й ранку по суботам збираються люди з цим питанням до мера. Це звичайні люди, особливо ті, у кого саме на війні брат, син, батько. І вони не по марафону знають, що саме потрібне солдатам. І вони просто вимагають, щоб укомплектувати саме ці бригади для нашої перемоги. Але наш мер Борис Філатов – це така унікальна людина, яка вселюдно ображає цих людей, родичі яких саме воюють. Він називає їх ублюдками, ідіотами. Як це таке можливо? Я вважаю, що це повинно розглядати з правоохоронними органами за те, що от такі висказування саме людина, яка на посту мера міста Дніпра. Він що, не розуміє, що така справа, що йде війна і потрібні мавіки для розвідки, дрони камікадзе для ураження ворога, броньовані автівки для того, щоб підвозити БК та вивозити поранених. Він не розуміє, він думає, що це якась опозиція, що ми хочемо щось забрати, якусь копілку, на якій він сидить. Нам не потрібні ці гроші, потрібні саме ті пристрої, які наближають нас до перемоги. А такі вислови, які він робить, це гнобить владу саме Дніпровську. То я вважаю, це неприпустимо і потрібно розібратися з цим. Я підтримую інформаційно всіх людей, які виходять на цей пікет. Я дякую блогерам, волонтерам, які підтримують теж ці пікети, саме це Стерненко, Лачин, Заліпуха. Всі разом ми робимо одну справу. Ми наближаємо нашу перемогу. І ганьба тим, хто ставить нам палки у колеса нашої автівки, яка їде до перемоги. То давайте подивимось репортаж від наших друзів волонтерського руху News Дніпро 1, які були на декількох таких пікетах, і вони подробно все розкажуть, що, як було і з якими труднощами вони зіткнулись. Поїхали. Вітаємо друзів каналу Мотолайф. Мене звати Дмитро, волонтерський рух News Дніпро 1. Зараз ми їдемо на пікет, котрий проходить по всій країні і котрий направлений на те, щоб міська влада направляла кошти на Збройні Сили України. Не на бруківки, ні на площі, ні на стадіони, а саме на Збройні Сили України, на автівки для евакуації, на коптери, на мавіки, на готели, на медицину або тощо. Забрали автівку Андрія, тут була зламана коробка, сьогодні або завтра також вже будемо передавати. Друзі, а зараз я вам хочу розповісти трохи детальніше про як проходили саме пікети у Дніпрі. У Дніпрі на даний момент було всього 3 пікети, зараз ми їдемо на 4-й. І я хочу розказати вам про саботаж нашої влади, котрий влаштовує наш мер Дніпра Борис Філатов. І так, почнемо по черзі. Перший пікет, нас на ньому, на жаль, не було, не знали, що він буде проходити, але потім побачили сторіс наших друзів і вирішили піти одразу на другий, та на третьому ми також були. Що було після першого пікету? Після першого пікету дніпровська влада зняла відео, навіть не там, де був сам пікет. Сьогодні пройшла 21 жовтня мирна акція, направлена на те, щоб військовий збор ПДФО оставили в городі Дніпр. Та розповідала про те, що люди виходять і кажуть, щоб військовий ПДФО зберігався у міських бюджетах. Але я вам хочу сказати, що ні на одному пікеті, котрому були ми або наші друзі,
ніхто ні слова не казав про ПДФО або тощо. Йдемо далі. Другий пікет ви всі самі бачили. На другому пікеті наш мер підіслав продажних журналюг, міське телебачення, Дніпро ТВ, котрі провокували, котрі виносили тези, навіщо ви тут стоїте. Чи ви не знаєте, що Дніпро допомагає більше всіх? Я не знаю, хто таке сказав, звідки ця інформація. Незрозуміло. Третій пікет пройшов також добре, дуже мирно, у дружній атмосфері, патріотичній. Але після третього пікету весь Дніпро бачив висери нашого мера, котрий назвав батьків військових, дітей військових, волонтерів, військових, котрі були з нами, котрі воювали з 14-15 років. Він назвав їх корисними ідіотами. Ну, в принципі, ніхто з дніпрян не здивувався, бо, як зазвичай, наш мер викладає або фотки песиків, або він когось обсирає. І причому людей особисто, звичайно ж, він не знає. Ну, це також для нього дуже класично. Саботуючи також тим, що ми допомогли якоби Києву, щоб він забрав бюджети ПДФО, сказав, який там Дніпро молодець. Я, до речі, хочу заакцентувати свою увагу на тому, що він у своєму пості писав ті ж самі тези, котрі задавали журналісти місцевого телебачення. Тобто, напевно, копірайтер в них таки один, і бюджету там у декілька десятків мільйонів на піар міськради, ну, не вистачило, як ми можемо зрозуміти. Хоча, друзі, про це було відомо ще влітку, що ПДФО заберуть до Києва. Також я хочу заакцентувати увагу, що з 4,2 мільярдів гривень Дніпро витратило 1,2 мільярди. Це менше 30%, але пройшло, якщо я правильно порахував, 9 місяців. І як так? Менше 30% за 9 місяців. З цього ми можемо зробити висновки, що мер Дніпра саботує мирні пікети, котрі направлені на допомогу Збройним силам України. Після його постів деякі можуть подумати, що мер Дніпра рахує президента за корисного ідіота, бо президент підтримав наші пікети, і деякі міністри також. Вони повністю згодні з тим, що всі гроші мають йти не на бруківку, не на озелення, а повинні йти на Збройні сили України. Сподіваємось, що мер Дніпра припинить мародерство на крові, бо так воно і є, і почне дійсно не балакати, а допомагати Збройним силам України, виділяти додатково кошти, як це роблять інші міста. Ось нещодавно Луцьк виділив додатково 30 мільйонів на FPV-дрони. Також інші міста виділяють гроші на мавіки, на лотели, на FPV-дрони. Всі ці скріншоти ви зараз побачите на відео. Друзі, що я вам хочу сказати, також були коментарі, люди думають, що якщо ми вийдемо, не буде результату. Ні, друзі, це не так. Результат вже є. Також ви бачите зараз скріншоти, котрі з'являються. Це влада відкриває додаткові тендери на придбання дронів для наших захисників. Тощо також ми можемо побачити, що Успенська площа відкривається. І як так-то? Як так вийшло, що не потрібні 144 мільйони і 300 мільйонів? Вони не потрібні, бо, напевно, гроші ще на цю Успенську площу виділялися ще до війни, а наш мер не нажерливий. Як то так виходить? Все, друзі, ми їдемо, все побачите самі. Не бруківка, а дрони! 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 Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ!
Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Не мовчіть! Не мовчіть! Не мовчіть! Не мовчіть! Не мовчіть! Друзі, ось і підійшов четвертий пікет до завершення. Дуже я радію, що не було провокацій, але чекаємо черговий висер від нашого мера. Ми вже звикли, що він дуже любить поплюжити та ганьбити військових, волонтерів, їхні родини. Якось так. Тому я впевнений, що пост у нього ви побачите. Що я хочу сказати. Володимир Олександровичу, пане президенте, у нас до вас є велике прохання. Назначте перевірки, будь ласка, щоб у Дніпровській міській раді перевірили, як розподілялися кошти з ПДФО. Щоб також подивилися, на що дніпровська влада витрачає кошти. Друзі, для вас ми також поставляємо відео, котрі скидують люди, звичайні дніпряни у пабліки. І вони показують, як зрізаються нормальні стовпці, щоб просто відмити з них гроші. Спочатку ми стовпчики монтуємо, а потім демонтуємо. Ну, потрібно ж десь гроші відмивати далі, так? Дякую, міська рада. Як перекладається бруківка, як на узвози витрачаються просто космічні суми. Друзі, дійсно космічні суми. Дякуємо усім небайдужим. Дякую вам, країно незламних. Ми переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон!